сьогодні у випуску. Магазини, що продають алкоголь неповнолітнім та після 10-ї вечора, демонтують. За кілька годин зафіксували таких 8 крамниць. В продуктових магазинах продають алкогольні напої мало того, що після 10-ї вечора, та ще й неповнолітнім. Три райони Львова не матимуть гарячої води. Комунальники кажуть, мусять підготуватися до опалювального сезону. З 2 липня гідравлічні роботи мають розпочатися у Франківському районі, Чистково-Сихівському та на Новому Львові. Відновити там гарячу воду повинні до 25 липня. Розвантажити львівські дороги від корків. Центр керування рухом запрацює уже з початку липня. Зараз обладнання монтують. Це серце майбутнього центру управління рухом. Коли він запрацює наповно на ось такому дисплеї, диспетчери зможуть бачити ситуацію на 28 найважливіших перехрестях міста. Доброго вечора. Ви дивитеся наш репортер. Аналізуємо події дня, що минає. Неповнолітнім продають алкоголь, та ще й після 10-ї. Порушують закон підприємці без зайвих докорів сумління. Кажуть, дбають про свій заробіток. Відтак не можуть зупинити продавців навіть міліціонери. Чому, бачили журналісти нашого репортера. Купувати горілку і сигарети в продуктовий павільйон на Дністерській 2 іде школяр. Добрий вечір. Можна хортицю чи кушку? Кушку? Бачить. Давайте. І парламент АКО. Хоч хлопець і неповнолітній, без проблем придбав чвертку. Однак вже за кілька хвилин навідалась міліція. Скільки тобі років? 17. 17 років, так? Тут купляв, так? Так. В тебе взагалі продавець попросила документи? Ні, нічого не пред'являв і ніяких прохань не було. Чому порушила чинне законодавство, продавець не коментує. Чому продала неповнолітньому алкоголь? Я не буду коментувати. А чому? Видіть, будь ласка. Наступних 20 хвилин жінка не виходила з підсобки, тож спілкування силовиків з продавцем більше нагадувало перегукування. Ми зараз будемо складати протокол про адміністративне правопорушення. Ви знаєте це? Слова міліціонера таки подіяли на продавця. Жінка вирішила дізнатися, що ж вона таки порушувала. Ви продаєте алкоголь і сигарети, не задумуючись. Принаймні по голосу я впізнаю людей. По голосу чути. По ньому, нехай він скаже, в нього голос нормальний, людина високий. Я ж не дивлюся в лице, як він виглядає. А про порушення закону згадує тільки при міліції. Склали адміністративний протокол за статтею 156. І згідно цього протоколу вона понесе адміністративну відповідальність. А от на Сихові продають алкоголь мало того, що неповнолітньому, та ще й після 10-ї. Дайте вино Інкермане, шоколадку. Я, здається, такого немає, але я гляну. Червоне. Неймовірно, за кілька хвилин хлопець вже розраховується за алкоголь. Що то все буде коштувати? 34 гривень. 34. Зараз, секундочку. 34 не маю, дам 35. Добре. Побачивши міліціонерів, жінка не на жарт розхвилювалась. Сказала, вперше порушила закон. Я не глянула, на яка година, тому що я мила підлогу, попросила і я подала. Запиталася, скільки мені років. Не попросила паспорт. Я погоджуюся, що я поступила неправильно. І все через неуважність, бідкається продавець. Однак через кілька хвилин почала розмовляти відвертіше. Тому що мені сказали, що дозволюють, можемо торгувати вином, горілкою і сигаретами вночі. І всі прекрасно знаєте, що чи магазини тільки за рахунок того утримуються. І дійсно, щоб триматись на плаву, міліцейський протокол для магазину не перешкода. Цей, зокрема, об'єкт, це вже третій, якщо може і не четвертий протокол після 10-ї, сьогодні вже й неповнолітньому. Тут були скарги мешканців, люди дзвонили, казали, що тут цілодобово продають, постійні крики, постійно збираються молоді люди, тобто і просили щось зробіть. Відтак магазин уже вилучили із перспективної схеми міста. Тому споруди демонтують. За останній місяць через продаж алкоголю після 10-ї міліція склала 13 протоколів. Продавала алкоголь неповнолітнім у 8 магазинах. Через такі порушення підприємці повинні сплатити штраф, а деякі магазини мали б позбавити ліцензії. Відтак власникам доведеться купувати нову. Та прибуток від алкоголю набагато більший, аніж ці витрати. Христина Шевченко, Володимир Квятковський, наш репортер.
Майже 5 кілограмів тротилу вилучили у Бозівці. Напередодні операції оперативники дізналися, що 34-річний чоловік, який раніше вже мав проблеми із законом, намагався збути велику кількість вибухівки. Провівши оперативну закупівлю, у ділка вилучили 4,5 кілограми тротилу та 3 тисячі гривень, отриманих за його реалізацію. Також правоохоронці виявили та вилучили ще близько 0,5 кілограма вибухівки, яку затриманий зберігав у підсобних приміщеннях власного помешкання. Зараз проводять оперативно-розшукові заходи, аби встановити коло можливих співучасників, джерела надходження вибухівки, а також канали і шляхи її збуту. Стосовно 34-річного мешканця Львівщини порушено кримінальну справу. Ну, ми це принесли до мене додому, і потім я позвонив до знайомого, який приїхав це забирати. Що саме ви принесли додому? Тротилові шашки. Які кількості? 26 штук в розмірі по 100 грам, вагові по 100 грам. За якою метою ви додому принесли їх? Щоб продати знайомому, який замовляв їх. Працівниками Львівського УБОЗу на протязі тривалого часу, а особливо це під час підготовчого етапу проведення чемпіонату Європи по футболу, постійно проводився збір інформації відносно осіб, які могли своїми діями зашкодити проведенню цього Єврочемпіонату. Готуються до опалювального сезону. Тепловики ремонтують котельню на Окружній. 2 роки тому залізниця віддала її на баланс місту. Тепло звідси отримують 11 навколишніх будинків. Зараз тут повністю змінюють усе обладнання. На ремонт та заміну усіх систем витратили понад 500 000 гривень. Однак комунальники сподіваються, після цього у районі не повинно виникати проблем із теплопостачанням. Зараз у Львові відновлюють ще 8 котелень. Також до початку опалювального сезону Львівтеплоенерго має намір замінити 17 кілометрів теплових мереж. Справа в тому, що тут не тільки проблеми є по наших мережах, ну і по котельнях, по котельні самі були проблеми. Тут обладнання все було повністю відамортизоване. Так само були проблеми по внутрішньобудинкових мережах. Правда, ЛКП зараз також проводить ремонти. А з 2 липня у місті знову розпочнуться гідравлічні роботи. Цього разу без гарячої води залишаться такі райони: Франківській, вулиці Наукова, Володимира Великого, Лазаренка, Сахарова, Єфремова та прилеглій вулиці. У Сихівському – Енергетична, Карманська, Острийська, від Хуторівки до автовокзалу. А також вулиці на Новому Львові – Тернопільська, Мишуги, Ярославенка, Угорська, Карбишева та Дністерська. Відновити постачання гарячої води обіцяють до 25 липня. Нагадаємо, першу чергу гідравлічних робіт цьогоріч виконали у травні. У новий опалювальний сезон з індивідуальним опаленням міська влада Миколаєва до осені збирається повністю ліквідувати у місті мережу центрального опалення. Більшість мешканців ініціативу схвалюють, утім не усі спроможні зробити це за власний кошт. У Миколаєві 90% мешканців перейшли на індивідуальне опалення. Решта користуються ще центральним. А це понад 50 багатоквартирних будинків, мешканці саме яких заборгували 3,5 мільйони гривень. І ці борги лише зростатимуть. Не виключено, що через борги Миколаїв взагалі може залишитися восени без тепла. Відповідно, ми вже передбачаємо буквально на весну порядка 7-8 мільйонів боргу. Тому що якщо людина на даний момент не платить, то далі, ну, скорше всього, і не буде платити. Через те, що в окремих будинках існує змішана система опалення, потерпають споживачі та тепловики. 3 квартири не опалюються, 1 наверху опалюється. Значить, через ті 3 квартири тепло подається по стояку, і воно теж забирається частина тепла. Підвали теж опалюються, є втрати в підвалах, які скоріше розкидалися на весь будинок, а зараз розкидаються на 10% населення. Єдиний вихід вирішити проблему – це ліквідувати центральне опалення. Вирішили у міській раді. Споживачі платитимуть тоді за реальні кубометри газу, ціна якого постійно зростає. Якщо вони за двокімнатну платять 400 гривень, вони будуть платити приблизно 80 гривень за опалення. Утім, встановити індивідуальне опалення під ключ – задоволення не з дешевих. Однокімнатна квартира приблизно виходила 9-9,5 тисяч гривень – пакет. Двокімнатна квартира – 10,5 тисяч – пакет. Трьохкімнатна квартира виходила 12,5 тисяч – пакет. Для незаможних пропонують так званий соціальний пакет. Встановлення котлів та труб без заміни батарей в однокімнатній коштуватиме до 6 тисяч гривень.
Гроші місцева влада пропонує позичити у кредитній спілці під мінімальний відсоток. Утім, пенсіонери не в змозі скористатися цією послугою. Ну то що я на пенсії? І бабка мене 87 років. Що я маю тих 800 рублів пенсії? Що? І я маю 900. Грошей я не маю, кредити мені не дадуть, бо мені 71 рік. Буду мерзнути. Пані Ганна спромоглася встановити індивідуальне опалення, але змушена була віддати останнє. Назбирала на похорон, тепер мушу робити своє опалення, бо холодно в зимі та все. А окремі мешканці у своїх помешканнях взагалі відрізали центральне опалення, хоча індивідуального не встановили. Як чому? Бо я не в силі платити. Я що, я на пенсії, я що в силі платити? І дитину маю інвалід, я не в силі платити. А маєте індивідуальне опалення тепер? Ніякого не маю ще, я наврізала там того року. Центральна система опалення перейшла у спадок від радянських часів. Утім, позбутися її самотужки вкрай важко. Зокрема, пенсіонерам, які думають про те, аби дожити до наступної пенсії. Володимир Моїсеєв, Володимир Квітковський, наш репортер. Більше 770 тисяч вкладників вже отримали виплати з вкладів Ощадбанку колишнього СРСР на загальну суму 740 мільйонів гривень. У першу чергу гроші отримують найстарші люди, ті, кому виповнилось 80 років. Тим, які подолали столітній віковий рубіж, компенсацію привозять додому. Зареєструватися на виплату люди можуть за допомогою телефону гарячої лінії Ощадбанку, СМС-повідомлення або через інтернет. Саме завдяки такій системі реєстрації вдається уникнути черг, запевняють в Ощадбанку. Біля 50% вкладників – це люди пенсійного похилого віку. Тому основна увага нам і приділяється питання максимально якісного, організованого та комфортного обслуговування цих людей. Тому ми організували не тільки електронне централізоване управління чергою, ми в лікувальних закладах організували виїзне обслуговування цих вкладників та й в найвіддаленіших сільських куточках України. А УЄФА відшкодує львівським перевізникам кошти за перевезення пасажирів під час Євро-2012. До 5 липня ще діє угода з Європейською футбольною асоціацією, тому безкоштовно можуть їздити у львівських маршрутках, трамваях та тролейбусах усі, хто має квитки на матч або акредитацію УЄФА. Щойно дія угоди завершиться, перевізники передадуть УЄФА акти виконаних робіт і компенсація надійде до Львова. Затрачені кошти рахуватимуть закупленими квитками та виданими акредитаціями. У Львові простерилізували 600 безпритульних тварин. Два місяці працював у місті Міжнародний фонд «Чотири лапи». На базі ЛКП «Лев» та у сучасній пересувній ветеринарній клініці, яку привезли з Швейцарії, робили стерилізацію та вакцинування безпритульних кішок і собак. «Чотири лапих» виловлювали по всьому місту. Працівники фонду та ЛКП «Лев» разом із волонтерами їздили вулицями, також телефонували мешканці, розповідали, де найчастіше бувають безпритульні тварини. Фонд «Чотири лапи» працював водночас і у Києві, Запоріжжі та Донецьку. Наприкінці червня роботу у нашому місті завершують. Завдяки співпраці міської ради, волонтерів, фонду та ЛКП «Лев» ми досягли цифри 600 стерилізованих собак. Ми сподіваємось, що ця цифра до кінця місяця зросте ще на 50 стерилізованих тваринок. ЛКП «Лев» залишається на місці. ЛКП «Лев» має, ну я не кажу, що 100%, але необхідне для цього бюджетне призначення і буде виконувати цю роботу. Нам просто фонд «Чотири лапи» і пані Марина допомогли, власне, збільшити кількість відловлення тварин, їхню стерилізацію. Де утворився корок або з яких причин стоїть трамвай? Відтепер ситуацію на найскладніших перехрестях міста зможуть відстежувати з єдиного центру управління дорожнім рухом. Він запрацює з 10 липня. З 5 липня Центр управління рухом запрацює у тестовому режимі. Наразі керуватиме лише двома трамвайними маршрутами – номер 2 та 6. Власне, запуск центру – один із етапів кредиту ЄБРР на реконструкцію колій на цих маршрутах. Будуть працювати оператори, які будуть слідкувати за дорожнім рухом в реальному часі за допомогою ось таких відеокамер спостережень. Кожне перехрестя регулюється контролером. Вони будуть тут бачити на місці
всю, скажімо, стан того контролера. Вони можуть регулювати сигнальними планами. Пришвидшити рух трамваю оператор зможе завдяки спеціальному розумному світлофору, який має додаткову четверту секцію. Вона світитиметься білим і незалежно від ситуації на дорозі дає право руху електротранспорту. У Львові встановили вже 6 таких світлофорів, треба ж 29. І це лише на маршрутах 2 та 6 трамваїв. Самих водіїв ще не попередили, що матимуть пріоритетні права на дорозі. Але це їх дуже тішить, кажуть, корки дістали. В пробці трамвай може простояти навіть більше години часу. От зараз на даний час я їхала в пробці, я стояла майже 40 хвилин в пробці. Так що це нереально. Ми хочемо, щоб ми дотримувалися графіку. У перспективі команди від диспетчера водій трамваю отримуватиме і на GPS-пристрій, але їх встановлять пізніше. А сам центр на повну потужність запрацює лише з наступного року. І для цього треба закінчити комплекс дорожніх ремонтів. Є частина робіт, виконаних вже по ремонту по 2-6 трамвайному маршрутах. Там вже зараз проводяться встановлення інсталяції світлофорів. Частина запланована на цей рік, то вони будуть відповідно проводитися паралельно з виконанням будівельних робіт по тих вулицях, наприклад, там Городоцька від церкви Анни до Магнуса, так там Куперника Бандери чи Богдана Хмельницького вулиця. А вже до осені до системи керування дорожнім рухом долучать і приватні маршрутки. Сьогодні ми ще дали оголошення на сайт Львівської міської ради, попередньо погодивши з транспортними операторами, які здійснюють перевезення на автобусних маршрутах міста Львова, про те, що автобуси, тобто до осені, вже згідно пункту договору повинні бути обладнані системами, пристроями навігації. Слідкувати за транспортом зручно, але не дешево. Центр управління рухом коштуватиме містові 2,5 мільйони євро, а його утримання – приблизно 50 тисяч гривень на місяць. Але посадовці планують, з часом він стане самоокупним і зароблятиме на продажу реклами на зупинках і у транспорті чи записах з камер відеоспостереження, наприклад, страховим компаніям. Оксана Лабойко, Андрій Пеленьо, наш репортер. З гаслами та транспарантами за школу сьогодні під стіни обласної адміністрації з акцією протесту прийшли мешканці та вчителі міста Комарно Городоцького району. Там вже 5 років чекають на реконструкцію школи, яка зараз в аварійному стані. У відповідь голова Львівської облдержадміністрації заявив, що грошей на це немає. Розпочали реконструкцію Комарнівської школи у 2011 році. З держбюджету на це отримали 3 мільйони гривень. Сьогодні ж протестують, бо тоді їм обіцяли, що вже цієї осені діти підуть у відновлену школу. Наразі ж з потрібних 16 мільйонів, розповідає директор школи, не надійшло більше ні копійки. Діти ж тим часом мусять вчитись у 2 зміни, оскільки на 21 клас є лише 9 кімнат. Якщо відсутній кабінет фізики, хімії, біології, тобто, ну, далі. Кабінет інформатики є взагалі в пристосованому приміщенні, бо мус десь було його розмістити. Спортивний зал знаходиться в приміщенні, яке збудоване ще в 17 столітті. На вимогу пікетувальників до них вийшов Михайло Костюк, повідомив, на їхню школу грошей не виділили. Втім, пообіцяв, що на початку липня клопотатиме про це у кабінеті міністрів. Депутати ж обласної ради переконані, що грошей не дають зовсім не через бюджетні діри. Велику роль грає політика в тому, що кому, на який район, на який округ кошти і повинні йти, а на якого треба повністю забрати. Моя думка, не потрібно ставити громаду заручником виборів, які відбудуться осінню. Голова облдержадміністрації пообіцяв до 7 липня повідомити про результати переговорів з Кабміном. Мешканці та вчителі готові відновити акції протесту, якщо у новому навчальному році учні не підуть до відновленої школи. У понеділок стартує вступна кампанія. Вже з 9-ї ранку приймальні комісії усіх вишів розпочнуть приймати документи. Триватиме кампанія місяць до 31 липня. Умови вступу порівняно з минулим роком не змінилися. У приймальну комісію потрібно подати сертифікат ЗНО, атестат, паспорт, медичну довідку та 6 фотокарток і написати заяву на вступ. Цьогоріч, кажуть, у вишах держзамовлення порівняно із минулим роком дещо більше, особливо на IT та природничі спеціальності. У Франковому університеті
університеті, до прикладу, вперше є держзамовлення на напрямок хореографія. Вже з 1 серпня наступного дня після завершення вступної кампанії виші мають оприлюднити рейтингові таблиці з прізвищами абітурієнтів, рекомендованих для зарахування на державну форму навчання. 5 серпня таблиці оновлять, з них вилучать тих, хто до 4 серпня не подав оригіналів документів, втретє і востаннє списки оновлять вже 8 серпня. Абітурієнтів зараховуватимуть на навчання здебільшого за результатами ЗНО та балом атестата. Лише на деякі спеціальності є творчі конкурси. 99% вступає за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Є, правда, на факультеті журналістики творчий конкурс і на факультеті культури мистецтв при вступі на напрями театральне мистецтво і музичне мистецтво є творчий конкурс. А всі творчі документи потрібно подати таким особам до 17 липня. Вони здають ці творчі конкурси, це фактично цей додатковий показник, який є дозволений умовами прийому і прописаний у наших правилах прийому. Якщо ви маєте до нас запитання чи пропозиції, телефонуйте до редакції. Наші новини дивіться на сайті lviv24.com. Далі ще про економіку, культуру та спорт. Побачимось. Кришталеві люстри, ексклюзивні меблі, вишукані шпалери – усе це аристократичність готелю. Саме такий припав до смаку спершу португальській команді, а згодом гравцям Бундестіму. Умова була одна – це права ексклюзиву. Тобто команда живе, і ми не мали права продавати ще комусь номерний фонд, ми не мали права пускати гостей з вулиці поїсти, ми не мали права, ну, в принципі, тобто команда жила на правах ексклюзиву повного. За словами директора, ніхто і нічого спеціально для гравців не переробляв. Футболісти були скромні та усім задоволені. Харчувалися ось у цьому ресторані. Команда сиділа за спільним столом, а тренери та обслуговуючий персонал збоку. Готували для футболістів їхні кухарі на чолі з шеф-кухарем ресторану «Нобілі Сале» під керівництвом шефів команд футбольних збірних. Було більше зроблено нахил на спеції, тобто німецька команда була більш, скажімо так, схильна до здорового харчування, а португальська – більш змішаний такий стиль харчування. За вимогами УЄФА, португальці та німці по черзі винаймали повністю увесь готель. Жили скромно, але зі смаком. Не в президентському номері, а в звичайному стандарті жив і неперевершений Роналдо – капітан португальської збірної. Стандартний номер нашого готелю – двоспальне велике ліжко, зона відпочинку поруч з вами, робочий стіл, міні-барчик. За відмінне обслуговування і позитивну атмосферу, німці та португальці залишили фото на згадку та автографи на м'ячах, які згодом стануть частиною готельного музею. Туди ж увійдуть і сувеніри, подаровані іншими знаменитостями, які проживали у Нобілісі. Попереду довгі вихідні. Доки львів'яни готуються відпочивати 4 дні поспіль, міська індустрія розваг, навпаки, сподівається, що у неї з'явиться хоч якась робота. У міському парку атракціонів людей майже немає. Каруселі працюють собі у збиток, катають поодиноких клієнтів. Не знаю, сьогодні менше людей, на вихідних якось дуже багато людей, на касі дуже тяжко прийти. Все. Сьогодні вирішили трошки відпочити, ми поїхали в центр. Спонтанно вирішили, що хочемо сюди. Цьогорічний сезон нагадав працівникам парку про кризу 90-х років. В усьому винуватять чемпіонат Європи з футболу. Мовляв, ажіотаж навколо нього розлякав людей, тож навіть від дня Конституції великого зиску тут не чекають. Напевне, студентів немає. Раз. Учні роз'їхалися. Два. Бо був девіз «Євро», всі зі Львова. Забирайте дітей, їдьте відпочивати на село і так далі. Так що навряд чи... Напил буде цього року, так. Цього літа взагалі. Ще менше людей на Винниківському озері. Щоправда, причина тут інша – погода. Дощ і низька, як на червень, температура, розповідають працівники, погані умови для відпочинку на воді. Однак на 4 наступні дні очікують пожвавлення. Порівняно із буднями, у вихідні клієнтів у четверо більше. Безумовно, зараз йде покращення погодних умов. Відповідно, як буде більше за 20-25 градусів, будуть люди, нас відпочиваючих багато на території. Люди хочуть відпочити, погрітися на сонечку, які не мають змоги поїхати відповідно десь на більш відкриті водойми чи на море.
Допоки більшість українців тішитимуться законним відпочинком тут, працюватимуть як завжди. Міська гаряча лінія не має вихідних і приймає дзвінки цілодобово. Пані Оксана вже знає свій графік. Нічна зміна у четвер, далі два вихідні та день роботи у неділю. За 5 років до такого ритму вже призвичаїлась. Якщо, скажімо, в сім'ї там чоловік чи діти мають суботу, неділю вихідний, то їм приходиться підлаштовуватися під наш графік. Ну, але, я кажу, це все. До всього звикається. Так, до всього звикається. І, принаймні, ми маємо вихідні серед тижня, ми можемо якісь справи вирішити, знаєте, які потрібно. Не матимуть спокою і комунальники. Для ЖЕКів щодня робота починається о 5-й ранку і триває до кінця дня. Наша така робота, ми знали, де йшли, на яку роботу, як ми мусимо працювати, тому що ми працюємо для людей, а люди нам за це платять гроші, квартирна плата, комунальні послуги, ми повинні працювати на людей. А наступних довгих вихідних львів'янам доведеться чекати 2 місяці. День Незалежності 24 серпня цьогоріч припадає на п'ятницю. Арсен Данилюк, Лев Костек, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Економіка». Новини культури представляє салон меблів польського виробництва «Меблі Вокс». Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті. Філармонія закриває сезон концертом оркестру «Віртуози Львова». Музиканти вирішили закінчити рік найпопулярнішими творами зі свого репертуару – шлягерами Росіні, Моцарта і саундтреками до відомих голівудських фільмів. Особливістю концерту у п'ятницю стане те, що солістами будуть самі артисти оркестру. Ми хочемо зробити таку віртуозну домашню обстанівку. І оркестранти, кожен вирішив заграти якийсь свій найулюбленіший кусочок сольний з оркестром. Ювелірні прикраси у стилі стімпанку привезли 2 дизайнерки до галереї «Зелена канапа». Спільний проект створили Олена Хом'якова та Богдана Хміль. Співпраця почалася з дружби, просто знайомства. Дана замовляла в мене речі. Одну, дві, потім більше і більше. Художниці презентують колекцію кулонів, перснів та сережок із камінцями, з латуні та срібла. Оригінальності витворам додає те, що елементами прикрас стали циферблати та годинникові механізми. Тобто кожний елемент, який ми використовуємо, крім металу, в який вони обрамлені, це дуже історичні речі насправді, епохальні речі, я б так сказала. У Львові з'явиться Пилип Орлик. Він виголошуватиме першу у Європі Конституцію. Таким історичним перформансом почнуть у четвер святкування Дня Конституції на площі Ринок. Також влаштують флешмоб «Рушничок єдності». Всіх бажаючих запрошуємо на 12-ту годину взяти в ньому участь, з собою мати вишитий рушничок. І разом проголосимо наші права і свободи, і після цього заспіваємо гімн України. А ближче до вечора львів'ян запрошують на святковий концерт позаду ратуші. Найкраща пропозиція місяця у салоні «Меблі Вокс». На час Євро-2012 знижка на всі колекції меблів 12%. «Меблі Вокс». 2-й поверх. Центр меблів та інтер'єру «Марк». Новини спорту представляє «Аквапарк Пляж». Найкраще місце для активних розваг та яскравого літнього відпочинку. «Аквапарк Пляж». Наш спорт. До вашої уваги. Вітаю. Підкорювачі вогню у Львові. У нас відбувся чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту серед юнаків. Участь взяли 27 команд із усіх областей – Севастополя, Криму та Києва. Усі колективи виставили на змагання 3 вікові групи. Такі змагання дуже важливі. Вони дозволяють юнакам уже зараз зробити свій вибір на користь професії пожежника. Взагалі пожежно-прикладний спорт включає в себе 4 види змагань. Це пожежна естафета 4 по 100, подолання 100-метрової смуги з перешкодами, бойове розгортання та підйом по штурмовій драбині. Взагалі пожежно-прикладний спорт – це своєрідне дзеркало вишколу пожежного рятівника. Середа – другий день турніру. Учасники вже встигли показати себе і тепер можуть реально оцінювати свої можливості. Вчорашньому дню ми зайняли з командою 20 місце. Я зайняв по 100-метрівці 2 місце. Кожна команда збирала юнаків з усієї області, тому тут зібралися справді гідні спортсмени. У кожного з них є свої улюблені види.
Моїм улюбленим видом є цей бойове розгортання, бо тому що це є командна справа, і нам треба всією командою гарно впоратися зі своєю роботою. Рівень учасників є дуже такий сильний. Ну, багато хлопців є, що мало тренуються, але вони дуже показують хороші результати. Пожежно-прикладний спорт – не лише корисний, але надзвичайно ефектний вид, в якому не обійтися без доброї фізичної підготовки. Потрібно тренуватися для того, щоб здобути показники, такі як потрібно. І, не знаю, всі учасники дуже рівні, змагаються на рівні, на високому дуже рівні. На рівні з великими змагається і наймолодший учасник Мар'ян з Франківщини. Мені подобається, бо тут, бо я хочу стати пожежником, і це мене вчить більшого і цікавого. Наскільки тобі важче змагатися проти вже дорослих спортсменів? Чим важче? Та ні, нічим важче. Не просто через одну, я по кожній, і все. Українці можуть спати спокійно, в разі пожежі їх буде кому рятувати. Перше місце виборола команда з Волині. Віталій Кулачковський, Роман Миленький, «Наш спорт». Незвичний допінг. На шведському чемпіонаті Європи збірна Шотландії перед останнім матчем з СНД зазнала двох поразок. Шансів вийти з групи Кельти не мали, але все одно переграли мотивованого суперника. Допоміг допінг. Ви гадаєте, чи можуть на футбольному Євро грати нетверезі футболісти? Так-так, це не жарт. Легенда про п'яних шотландців – одна із найпопулярніших у фольклорі чемпіонатів Європи. Їхні суперники у знаменитому матчі в один голос наголошують – це брехня. Ми не могли програти захмелілим британцям. А от самі воїни тартанової армії лукаво посміхаються при згадці про ту гру. Все сталося в 92-му. То був незвичний турнір. Вперше на змагання приїхала команда об'єднаної Німеччини. Замість дискваліфікованої Югославії в останній момент запросили Данію. Збірна Радянського Союзу, що завоювала путівку на Євро, вже не існувала. Замість неї приїхала незвична команда СНД. У неї не було ані прапору, лише полотнище з абревіатурою, ані гімна. Замість нього виконували симфонію Бетховена. Втім, попри все, грали ці хлопці непогано. Німці лише за кілька хвилин до фінального свистка врятувалися від поразки. Згодом іще одна нічия проти сильної збірної Голландії. Для виходу до півфіналу збірній співдружності потрібно було лише перемогти в останньому турі невмотивованих шотландців. Ті програли вже два матчі. Не забили жодного голу. Втратили шанси на вихід з групи і вже навіть були помічені в шведських барах, де неабияк налягали на алкоголь. Що з таких візьмеш? Чи справді від британських футболістів у той день був серйозний запашок? Чи все це вигадки зараз достеменно й не з'ясуєш? Що можна сказати, напевно, на території колишнього Союзу ніхто не чекав від тартанових такої гри? Можливо, алкоголь допоміг розслабитися і не думати про турнірне становище? Як би там не було, Шотландія з перших хвилин почала вправно атакувати і забила швидкий гол. На 7-й хвилині відзначився Макс Тей. Через 10 хвилин ще один гол. Маклеєр забив із допомогою рикошету. Врешті Маккалістер з пенальті остаточно принизив збірну СНД. 3-0. Навряд чи і справді ця команда грала п'яною. Ми не знаємо правди. Ми лише розповіли вам красиву легенду. Футбольну євролегенду. Такі от справи. Курси валют і прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам. Побачимось. Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості» – ви контролюєте все, залишаючись непоміченими. Євро – 9 гривень 97 копійок, американський долар – 7 гривень 99 копійок, російський рубль – 24 копійки, польський злотий – 2 гривні 34 копійки. На четвер, 28 червня, синоптики прогнозують сильну хмарність, невеликий дощ. Температура повітря в день 18 градусів тепла, вночі 12 градусів вище нуля. Вітер західний – 3 метри на секунду. Новий житловий комплекс від компанії «Екодім» на вулиці Величковського. Зелена зона Львівське Розточчя. 5 950 гривень за квадратний метр. Телефон 224 90 99 або 253 00 23.